На засідання прийшли представники фракцій облради від «Свободи», «Самопомочі», «Батьківщини», «Громадянської позиції», «Радикальної партії Олега Ляшка» та «Солідарності». Голова обласної ради Віктор Овчарук зачитав текст звернення. Жодних компромісів щодо унітарності держави, ніякої федералізації, жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу, жодних політичних дій, зокрема виборів на нині окупованих територіях Донбасу, до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема виведення російських військ, роззброєння незаконних збройних формувань, встановлення контролю за державним кордоном, жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму України, жодного припинення міжнародного судового процесу проти Росії. Представники депутатських фракцій обласної ради прокоментували це звернення. Ми будемо одноголосно голосувати за це звернення. Ми продовжуємо надалі стояти на тому, що ми, як кажуть, душу і тіло положимо для того, щоб зберегти Україну, для того, щоб вона була цілісною, і жодних кроків на домовленість з окупантами не можемо йти. Ми не очікуємо нічого доброго від зустрічі в нормандському форматі 9 грудня в Парижі. Ми розуміємо, що Україні готують пастку, і ми би дуже не хотіли, щоб керівництво нашої держави в цю пастку попало. Думаю, що і Європа буде в якійсь мірі тиснути на президента України з метою швидшого закінчення війни, але не враховуючи при цьому національних інтересів України. Ми завжди виступали і завжди виступаємо і будемо виступати за те, що Україна є унітарна держава, ніякої федералізації, ніякої преференції якимось територіям, і ніяких перемовин з ворогом. Це спроба надати особливий статус окупованим територіям, провести амністію бойовикам, котрі вбили понад 13 тисяч цивільних і військових в Україні, провести місцеві вибори. Для нас це принципово недопустима позиція. Представники шести депутатських фракцій Тернопільської облради підписали звернення. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.